По-перше, якщо ви подивитеся графік доходів на душу населення в Україні і в Європі, то ви побачите, що протягом низки років ці два графіки, на жаль, розходяться. Тобто в економічному вимірі відбувається не євроінтеграція, а протилежний процес. Команда радикальної партії послідовно виступає за реальну євроінтеграцію, це значить за підвищення рівня доходів українців до європейського рівня і за справедливі ціни і тарифи. Те, що сьогодні відбувається в країні, це соціальний шок. Це шок без терапії. Тому що коли пенсіонер отримує платіжку тільки за опалення 4300 гривень за квартиру 50 метрів, яка напівхолодна, і коштів пенсії не вистачає навіть на те, щоб це сплатити, а субсидія 400 гривень. Ми самі це бачили із Олегом Ляшком, з нашими колегами, ми нещодавно були в Вишгороді, ціла будівля така, люди не здатні платити комуналку. Тому це сьогодні питання номер один, і його відкладати далі нема куди. Пане Вікторе, ми розуміємо, це дуже важливе запитання. Однак, якщо, припустимо, до четверга Верховна Рада, ну, навряд чи дійсно розгляне моменти, пов'язані з тарифами, з Коболєвим, з послугами житлово-комунального господарства тощо. Позиція вашої фракції. Ви розблокуєте трибуну? Ви будете брати участь в голосуванні за внесення змін до Конституції? Чи ні? Я ще раз наголошую, що ми за реальну євроінтеграцію, а не за її імітацію. Тому немає жодної причини і перешкоди, яка би завадила парламенту прийняти рішення по нашій газовій постанові, по відміні підвищення цін на газ, по накладенню мораторій на підвищення комунальних тарифів, по відставці Коболєва, по голосування змін до Конституції. Для цього немає жодних перешкод, і ми наполягаємо саме пане на такому підході. Запитання було дуже пряме. Якщо ось ці моменти не будуть враховані парламентом до четверга, але винесуть на розгляд до сесійної зали, зміни до Конституції щодо Євросоюзу та НАТО. Ви будете голосувати чи ні? Не виносять, тому що, по-перше, ми блокуємо трибуну. По-друге, це принципова вимога. Я переконаний, що інші фракції і групи, які насправді виступають на захист інтересів українців, а не тільки на словах, вони приєднаються до нас. Тому що не лише Олег Ляшко, а й деякі інші лідери фракції є співавторами цієї постанови по газу. Це ще питання добре. Номер один. Його треба вирішувати, після того можна розглядати інше питання. Тому що це не менш стратегічне виживання українців сьогодні, ніж перспектива євроінтеграції і фіксація в Конституції. Почули вашу позицію. Спасибо.